А що ж таке чорний колір? А чорний колір це теж можна сказати, що це не колір, а це відсутність світла. Ось дивимось на схему. Це поверхня чорного кольору. На поверхню чорного кольору потрапляють білі промені, білий пучок світла, який складається із складників хвиль червоного, оранжевого, жовтого, зеленого, блакитного, синього, фіолетового, які не відбиваються в різні сторони, а поглинаються. Чорною поверхнею. І в середовище не потрапляють ці хвилі. І сенсори нашого ока отримують інформацію і передають мозку, що світла нема. Ця поверхня чорна, без світла. Чорна поверхня, чорний, ну, будемо називати все-таки кольором. Чорний колір – це відсутність світла. Це не колір, а це відсутність світла. Отже, це я вам розповіла, як наше око, наш мозок сприймає інформацію про ахроматичну частину спектра. Ахроматична шкала не має кольорного тону. І тепер ви розумієте, чому.